Хмельничани захотіли зоопарк, влада дала добро. Петиція про створення в обласному центрі зоологічного парку за короткий час набрала більше, ніж 500 голосів. Міська влада її розглянула і знайшла землю під зоопарк. Аби тварини більш-менш почувалися, ну якщо можна так сказати, комфортно у все-таки неволі в зоологічному парку, треба мінімум 4 гектари землі. Таких 4 гектари землі сьогодні у місті може бути у двох місцях. Це парк імені Чекмана і наш дендрологічний парк Поділля. Це Хмельницький дендропарк. Його площа понад 30 гектарів. Дендропарк знаходиться на околиці міста, поблизу немає житлових будинків. І саме тут міська влада пропонує розмістити майбутній зоопарк. Але це тільки один з варіантів. Власник приватного зоокуточка Сергій Пальохін називає дендропарк ідеальним місцем для зоопарку. Він переконує, що тваринам там буде комфортно, а на цій території, яка належить до природоохоронної зони, не вирубають жодного дерева. Там умови відповідають, близько нема жилих приміщень. Як би там не було, прибирай, не прибирай, все одно від кожної тваринки є специфічний запах. І воно не буде, скажімо так, нікому заважати. І в перспективі може бути далі розвиватися більше трошки території, там буде дозволяти. Сергій Пальохін готовий перевести усіх своїх тварин, а це два леви і четверо левенят, лисиці, ведмідь, єноти, до майбутнього зоопарку. Бо його зоокуточок тут тимчасово. Поряд зводять котеджі і вже навесні всю цю територію забудують. Отож, чоловікові зі своїм тваринним сімейством доведеться шукати нове місце. Сергій Пальохін каже, що під зоопарк треба для початку хоча б 2 гектари землі і 500 000 гривень. Гроші готові дати інвестори, а землі у дендропарку достатньо. За те, щоб зоопарк був саме на околиці міста і хмельничани, які тут прогулюються. Тут озерна недалеко, може більше людей буде сюди ходити, щоб із дітками тут краще, можливо. Бо в Чекмана не завжди доїдеш звідси, а тут більше можливостей, мені здається. Ще один варіант, який пропонує міська влада – це парк імені Чекмана. Тут уже багато років діє зоокуточок. Його відвідувачі переконані, що великий зоопарк потрібно створювати саме на базі зоокуточка. Напевно, що тут, тому що тут більше людей гуляє в парку. І тут цікавіше буде, дітей більше. Мені кажеться, тут краще. Такої думки і директор Хмельницького комунального підприємства «Парки і сквери» Володимир Лукін. Каже, на території парку імені Чекмана готові знайти ще 3 гектари землі, щоб зоопарк був саме тут. Звичайно, що в парку Чекмана, тому що тут він давно існував, цей зоокуточок. Більш ми хочемо розширити його. От. Ну і наші мешканці, вони привикли, що він іменно саме тут був. І започаткований так само. Обгородити гарно, обустроїти, поробити доріжки, поробити от мостики гарні от на ту сторону, наприклад. Тим часом громадські активісти, які і стали ініціаторами створення зоопарку, все ж обирають варіант з дендропарком. Зоокуточок у парку імені Чекмана, переконують, ніхто не закриватиме. Мовляв, хочуть, хай працюють. А зоопарк має бути подалі від центру. Це має бути повноцінний зоопарк, це мають бути слони, жирафи і т.д. і т.п. Тому в центрі міста я рахую, що це недоцінно. Тобто зоокуточок – це є зоокуточок. Хай собі розширяється, наскільки я знаю, там є вже дозвіл на розширення. Не потягнуть вони такого масштабу. Михайло Цавко переконує, що останнє слово, де буде зоопарк, має сказати влада після консультацій насамперед з екологами. Але те, що свій зоопарк Хмельницький матиме, громадський активіст упевнений на 99%. Вікторія Паламар, Володимир Паламар для інформаційного випуску.